28 грудня зібралась Смілянська міська комісія ТЕБ та НС. Основна тема засідання – це прийняття рішення щодо затвердження протоколу про терміни карантину на території Сміли та чітке формулювання заборон на час локдауну. Було продовжено карантин на території держави з 19 по 28 лютого. І був введений так називаємий локдаун із 8 січня по 24. Цією постановою були передбачені карантинні обмеження. З 1 січня буде продовжено роботу закладів громадського харчування до 23 години і заборонений розрахунок операцій після 22 години. В постанові 1236 було прийнято обмеження в новорічну річ святкування до 1 години ночі, але потім вийшла постанова 1301 і дозволили проводити святкові заходи до 7 години ранку. Водночас 08 січня або 025 січня діятимуть посилені карантинні заходи. Обмеження стосуються закладів, роботи закладів громадського харчування, окрім адресної доставки замовлень та замовлень на винос, розважальних закладів, закладів торгівлі непродовольчими товарами, роботи закладів культури і проведення культурних масових заходів. Буде обмежено також роботу спортивних залів, фітнес-центрів, басейнів. Дозволяється організація новорічних ялинок без концертів, проведення офіційних спортивних заходів без глядачів. Не дозволятиметься діяльність непродовольчих ринків, відвідування закладів освіти, окрім дитсадків. Водночас на дії посиленого карантину передбачається обмеження роботи громадського транспорту, як міського, так і міжміського сполучення. Буде дозволена робота закладів торгівлі продуктами харчування, лікарськими засобами, виробами медичного призначення, засобами гігієни, засобами зв'язку, ветеринарними препаратами і кормами. Торговельна діяльність іншими групами товарів може відбуватися і здійснення адресної доставки замовлень. Передбачається, що працюватимуть АЗС, фінансові установи, апарати поштового зв'язку, а також заклади медичної практики, ветеринарної практики, заклади технічного обслуговування та ремонту транспортних засобів. Перукарні та салони краси можуть працювати за попереднім записом. Це так основні моменти. Тобто у нас школи до 24 січня не працюють, дитячі садочки працюють. Дитячі садочки з котрого числа працюють? З 4 січня починають працювати дитячі садочки в звичайному режимі із дотриманням усіх карантинних засобів стосовно загальноосвітніх шкіл. Там школи переведені, була рекомендація взяти канікули, але деякі школи починають з 11 числа на дистанційне навчання, а деякі з 18 числа. Тому дистанційне навчання і учні не відвідують просто заклади освіти. Початкова школа також? І початкова школа, учасники 1-11 класу. Тому, вибачте, я читала попередній ваш протокол, я б деякі моменти оці внесла б у рішення нашої комісії і виставила б на сайті, щоб люди мали доступ не тільки шукати постанову Кабміна, а все-таки ми приймаємо рішення нашої комісії для життя діяльності нашого міста, для нашої громади. І тоді б ми б обмежили, і люди б знали, що рішенням комісії ми ці питання погодили, і було б воно доступному варіанті. Була внесена пропозиція щодо внесення у нинішній протокол комісії ТЕБ та НЕС відновлення пільгового перевезення під час дії карантинних заходів для певних категорій населення. Прийнято рішення про програму організації та компенсації перевезень пільгових категорій населення на автобусних маршрутах загального користування на 2021-2022 роки. І там в пункті 8 є така позиція, що виконання програми призупиняється у разі прийняття відповідного рішення комісією з питань ТЕБ та НС. То є така пропозиція відновити пільгове перевезення з 1.01.2021 по 28.02.2021 для шести категорій пільгових. Це особи з інвалідністю внаслідок війни, особи з інвалідністю першої групи та особи, що її супроводжує, учасники бойових дій, особи ЧС першої категорії, діти з інвалідністю та особи, що їх супроводжують, і діти-сироти, які мають право на пільговий проїзд щодня на всіх маршрутах загального користування та всіх рейсах. З перевізниками це погоджено? З перевізниками це погоджено, і попередньо ми присилали там пропозиції і в Вайбері обговорювали, то більшість членів комісії за те, щоб
прийняти. За цю пропозицію члени комісії проголосували, а також затвердили постанову в цілому. Виходячи з того, що наші нормативні законодавчі акти, ну, всі читають по-різному, вони пишуться не завжди так конкретно, все-таки в нашому протоколі треба було б чітко вказати, які суб'єкти господарювання, які заклади торгівлі, ну, з конкретикою. Понятно, лижних курортів у нас нема, але стосовно нашого міста, просто конкретно розписати вечірній перелік, хто має працювати в режимі, ну, в період локдауну, який режим роботи, графіки і так далі. Тобто по всім суб'єктам розписати. Тоді буде конкретно, ясно і чітко зрозуміло. Готуємо протокол і ставимо тоді з пропозиціями Тетяни Анатоліївни Гіліваєвича, Миколи Олександровича, загальний протокол в цілому на голосування. Хто за? Хто утримувався одноголосно? Після підпису оприлюднити всіх засобах масової інформації.